Відома співачка та екс-віагрянка Віра Брежнєва зніметься в кіно в Росії. Про це артистка розповіла в своєму інстаграм-аккаунті. «Поки я знімаюся в кіно під Петербургом, про яке поки що не можу нічого розповідати і показувати свої образи, вирішила згадати відпустку і показати щасливе фото мого червня», – написала Брежнєва під фото. На знімку артистка позує в білому брючному костюмі і водночас виглядає сексуально та елегантно. Шанувальників захопив світлий образ Віри.